Вступ, параграф 2. Географічні дослідження. Методи географічних досліджень. Географічні знання здобувають у різний спосіб. Способи, за допомогою яких вивчають той чи інший об'єкт. Явище, процеси природи та суспільства називають методами досліджень. Найдавнішим є описовий метод дослідження. Він полягає в описі об'єкта, де розташований, як змінювався з часом, як впливає на інші об'єкти тощо. Опис роблять на основі спостережень, заявищами і процесами. Цей метод і нині є одним з основних. Давнім є також експедиційний метод. експедиція. Це відрядження групи людей для дослідження певних об'єктів чи явищ. Матеріал, зібраний в експедиціях, становить основу географічного дослідження. Спираючись на нього, географічні знання уточнюються, поглиблюються, тобто наука розвивається. Історичний метод дає змогу з'ясувати, коли виник і як потім розвивався у часі об'єкт чи явище. Із вивчення матеріалів, що зберігаються в архівах, сховищах, документів і музеях з аналізу, статистичних даних і розпочинається дослідження. Картографічний метод дослідження полягає у вивченні місця знаходження об'єктів і нанесення їх на карту. Вміло читаючи, аналізуючи і порівнюючи географічні карти, дослідник може отримати чимало потрібної інформації. Аерокосмічний метод полягає у вивченні поверхні землі за знімками, зробленими з літаків і космічних апаратів. Дослідники ретельно вивчають літературу, все, що вже написано з даної теми. Вони аналізують і зіставляють історичні документи, статистичні дані, об'єкти та явища. Використавши таким чином досвід інших дослідників. Кожний робить. І свій внесок у наукове пізнання світу. Як організувати власні дослідження? Віддавнік Давен до і донині його географи проводять спостереження. Ви також можете скористатися цим методом дослідження, аби більше дізнатися про різні об'єкти, явища і процеси. Спостереження можна проводити в школі на географічному майданчику або вдома, використовуючи нескладні прилади. Так, за допомогою гномона, рейки завдовжки 1 метр, ви можете дослідити, як змінюється висота сонця над горизонтом протягом року. Для цього у 20-х числах кожного місяця о півдні приблизно о 12-й годині вимірюйте довжину полуденної тіні гномона. Ці дані вам знадобляться, коли ви згодом вивчатимете тему атмосфера. Звертайте увагу на те, як змінюється довжина тіні гномона щомісяця. Також нескладно провести матеорологічне спостереження. Спостереження за допомогою за зміною температури повітря станом неба, хмарністю, опадами, напрямком вітру та іншими погодними явищами. Такі спостереження проводять щодня. Температуру повітря, як ви вже знаєте, вимірюють з допомогою термометра. Проте варто пам'ятати, якщо його встановити неправильно, наприклад, на сонці, то прилад покаже не температуру повітря, а наскільки градусів нагрівся сам термометр. Хмарність ступінь покриття неба хмарами. Визначають на око. Безхмарно, коли небо ясне і хмар нема. Невелика Мінлива, якщо хмари закривають приблизно півнеба, чи суцільна, коли хмарами закрите все небо. Спостерігайте за наявністю опадів вони можуть випадати з хмару у рідкому, дощ, мряка, у твердому сніг, град, станах або можуть утворюватися на земній поверхні на різних тілах туман, роса, іній, паморозь. Важливо спостерігати і за іншими явищами, пов'язаними з погодою, коли бувають заморозки, за яких умов виникають веселка, гроза, буря, хуртовина і тощо. Напрямок вітру можна встановити за допомогою флюгера, якщо він є на географічному майданчику в школі, його визначають за тією стороною горизонту, звідки дме вітер. Коли, наприклад, вітер дме з сходу, на… Із заходу на схід його називають західним. Якщо в школі флюгера нема, можна скористатися даними прогнозу погоди, які щодня повідомляють по телебаченню, друкують у газетах або розміщують в інтернеті. Результати своїх спостережень за допомогою потрібно записувати в календарі погоди. Цікавими є фенологічне спостереження, спостереження за сезонними змінами рослинності і тваринному світі. Для систематичних фенологічних спостережень оберіть невелику ділянку з кількома деревами, кущами та трав'яними рослинами поблизу свого будинку, школи чи в парку. Якщо подивитись уважно, ви помітите там. І представників тваринного світу: мурашок, жуків, черв'яків, пташок та інше. Навіть у місті можна зустріти білку, ніжака, жабу, озерну та інших тварин, і обережно, щоб не налякати та не завдати шкоди, спостерігати за ними. Спираючись на свої результати, спостережень, ви легко зможете уявити географічні явища, розуміти причини їх виникнення, аналізувати природні процеси та прогнозувати зміни, які відбуваються в природі. Спостерігаючи, ви навчитеся користуватися приладами, а головне ви відкриєте для себе унікальний світ живої природи з її натхненою земною красою, яка потребує захисту і охорони. Запам'ятайте основні методи географічних досліджень описовий, експедиційний, історичний, картографічний, аерокосмічний і спостереження. Власні дослідження можна проводити на основі своїх спостережень, за змінною висоти Сонця над горизонтом, метеорологічних за допомогою. Метеорологічних за погодою та фенологічних за змінами в рослинності та тваринному світі.